В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів», «ОСІТІВІ» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Ще один ворожий літак Су-25 збили українські оборонці на Авдіївському напрямку. На Донеччині це вже четвертий за тиждень, повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони та Авдіївського напрямку Олександр Штупун. За його словами, хоч російські загарбники і не полишають спроб оточити Авдіївку, але, діставши відсіч від українських військових, змушені перегруповуватися. За тиждень, зауважив Штупун, на цьому напрямку російська армія втратила майже 300 одиниць техніки і 3 тисячі своїх військових. Це загиблі та поранені. Водночас на Запорізькому напрямку поблизу Роботиного росіяни намагаються повернути деякі з втрачених позицій, хоча наразі марно. Щодо вчорашніх вибухів на аеродромі в Бердянську, речник зауважив, вертольоти К-52, які були вражені, неабияк дошкуляли нашій армії, бо могли бити з відстані 10 кілометрів. Це велика небезпека для нашої бронетехніки. Наразі ми не скажемо, що ми впоралися на 100% з цією проблемою, але зараз підліт техніки, вертольотів, літаків росіянам буде обходитись, скажімо, дорожче, плече буде більше пересування. Якщо не в короткостроковій, то десь, можливо, в середньостроковій або дальній перспективі ми очікуємо трошки зменшення авіаударів. По двох населених пунктах Береславщини російські війська по обіді випустили 6 керованих авіабомб. Правобережжя атакували 3 російські бомбардувальники, повідомили в тамтешній ОВА. Також стало відомо про травмовану жінку в селі Золота Балка. Там зафіксували 12 артилерійських прильотів. А вночі окупанти обстріляли 11 населених пунктів Херсонщини, зокрема і обласний центр. У селі Новобереславі чоловік загинув на території власного подвір'я, коли загарбники поцілили по його оселі. Російська армія накрила вогнем і благо Віщенське. Вкрай тяжко поранило жінку. Медики зночі боролися за її життя, але врятувати не змогли. В офісі генерального прокурора розповіли про наслідки сьогоднішнього ворожого ракетного удару по Харкову. Близько опівдня російські війська вдарили по одному з районів міста. Ворожа ракета поцілила в посадку неподалік приватного сектора. Поранена місцева жителька. Жінку доправили до лікарні. 31-річна жінка, мати двох дітей, загинула. Ще четверо людей поранені внаслідок ракетного удару по селищу Обухівка в передмісті Дніпра. Троє з поранених нині в лікарні. Софія Богуцька розкаже далі. Близько 10 ранку російські окупанти завдали удару по передмістю Дніпра. Це приватний сектор селища Обухівка. Від удару один будинок зруйнований і щонайменше 21 пошкоджений. Та найгірше загинула 31-річна жінка. Вона була вдома з дитиною. На порозі понівеченого будинку сидить Юрій. Він батько загиблої. Чоловік ледь говорить. Та ми в Жерми дуже живемо. 7 місяців. Дочка, чоловік, дві внучки, жінка і я. І ось моя подружка дуже селочка була. Чоловік каже, за 30 хвилин до удару вийшов на роботу неподалік. Вдома лишалася дружина і донька з онучкою. Аж раптом почув, як летить ракета. Одну збили, ну я ж розумію, що вона збита, а потім глухнули, і там навіть двері повилітали на роботі. Я просто не мог подумати, що це, ну хто мог бути, що в мене двері. Я навіть не зрозумів, що моя хазяйка де з дитинкою на руках, тому я внучка вже була. Плачу, бідомуть. Юрій каже, дуже переймається нині станом дружини. У них лишився ще старший син, який захищає Україну. Він в Бахмуті. Він вже того прийшов, 9 ранень. Де саме жарко, туди різе. Я не можу родитися. Чоловік загиблої теж був на роботі. Півторарічна донька вціліла. Її забрали родичі. Щоб кацапи знали, що це посиротили, паскуди. Подружжя виховувало двох дітей. Вона залишилась, слава Богу, жива. Потім ми дізналися, що старша донька Сніжана була у школі, а менша була в якійсь частині кімнати, що вціліла. Будинок загиблої Катерини поруч із помешканням пані Нелі. Жінка каже, була вдома з чоловіком та донькою і ледь встигли після оголошення тривоги вийти в коридор. Від російського удару у помешканні вилетіли майже всі броньовані вікна. Ось уламок, ними встелений практично весь двір. Частини таких металевих уламків були, виймали з стін всередині хати. Частини таких уламків
виймали з сходів в хаті. Та найтяжче, каже Неля, було бачити розпач матері загиблої сусідки. Сусідка була в дуже важкому психологічному стані. Вона потребувала вже не психологічної, а, мабуть, більш серйозної допомоги. Вона була не в собі. Її треба було зупинити, щоб зробити ін'єкцію заспокійливу. Також постраждали ще четверо людей, троє жінок і чоловік. Їх ушпиталили. Місцеві жителі кажуть, у селищі немає жодних військових об'єктів. Софія Богуцька, Ярослав Шейко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. До 23 зросла кількість українців, які загинули внаслідок терористичної атаки угрупування «Хамас» на Ізраїлі. Такі оновлені дані у своєму телеграм-каналі повідомив посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський. За його словами, за кількістю іноземних громадян, загиблих від бойовиків, Україна на другому місці після Сполучених Штатів Америки. Втім, в МЗС зауважили, що наразі підтверджена смерть 13 українців, шестеро людей зникли безвісти. Черговий виток загострення між Ізраїлем та Хамас. Напередодні ввечері було завдано ракетного удару по лікарні в секторі Гази. Сотні загиблих та поранених. Сторони перекладають відповідальність одна на одну. Ізраїль має докази, що це зробили не вони, та світом прокотилися антиізраїльські протести. До Тель-Авіва кілька годин тому прибув американський президент Джо Байден. Про ситуацію на 12-й день війни Ізраїлю з Хамасом. Далі в сюжеті. Інформація про удар по лікарні Аляхлі, що в секторі Гази, з'явилась напередодні ввечері. За даними палестинських джерел, там загинули близько 500 людей. Місцеві кажуть, що тут ховалися сотні вимушених переселенців. Міністерство охорони здоров'я Палестини в Газі назвало ситуацію в лікарні безпрецедентною і заявило, що багато постраждалих – жінки та діти. А місцевим медикам не під силу впоратися з багатьма травмами, які отримали люди. З сектора Гази з'явилось багато кадрів, як постраждалих перевозять у інші лікарні. Представники Гази в авіаударі звинуватили армію Ізраїлю. Засудив атаку на лікарню і президент палестинської автономії Махмуд Аббас. Ця агресія проти нашого народу має припинитися, і цим злочинам необхідно покласти край. Ми не дозволимо статися новій катастрофі у 21 столітті. Не приймемо виселення нашого народу знову. Ізраїль відкидає усі обвинувачення в атаці на лікарню. Армія оборони країни опублікувала схему із зображенням траєкторії ракет, запущених із Гази. Лікарня Аляхлі, згідно зі схемою, розташована під траєкторією або трохи осторонь неї. Там впевнені, що трагедія в лікарні сталася через ракети, які невдало випустило палестинське угруповання «Ісламський джихад». Аналіз оперативних систем Цахалу показує, що терористи здійснили ракетний залп у секторі Гази. Ракети пролітали в безпосередній близькості від лікарні Аль-Ахлі в секторі Гази в момент удару по лікарні. За даними з різних джерел розвідки, які є у нас на руках, можемо стверджувати, що ісламський джихад відповідальний за невдалий запуск ракети, якою влучили в лікарню Гази. Повторюється відповідальність ісламських джихадистів, які вбили невинних у лікарні Гази. Втім, одразу після інциденту в багатьох країнах прокотилися антиізраїльські мітинги. Часто вони відбувались біля посольств Ізраїлю та США. В Анкарі поліція розганяла протестувальників водометами, а у Бейруті та Аммані – сльозогінним газом. У Берліні ж сталися сутички з правоохоронцями. На тлі останніх подій було скасовано саміт в Йорданії. На ньому мав бути присутній президент США Джо Байден, лідер Палестини Махмуд Аббас, а ще президент Єгипту та король Йорданії. Натомість на 12-й день війни американський президент Джо Байден вже прибув до Тель-Авіва. Таким візитом він прагне продемонструвати підтримку Ізраїлю в боротьбі з Хамас та закликати сторони вирішити гуманітарну кризу в Газі. Ще одна ціль візиту – це запобігти зануренню Близького Сходу в хаос. Я глибоко засмучений та розгніваний вибухом у шпиталі в Газі. Зважаючи на те, що я бачив, складається враження, що це було здійснено кимось іншим, не вами. Але багато людей не впевнені в цьому. Отже, у нас попереду багато роботи, багато чого слід подолати.
Тим часом армія оборони Ізраїлю повідомила, що створюють гуманітарну зону на південному заході сектору Гази. Цахал схвалив таке рішення після кількаденних переговорів з Єгиптом, США та іншими партнерами. Мета – створення безпечної зони, щоб мирні жителі могли покинути сектор Гази. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ «Марафон», єдині новини. Частина зброї, яку використовували бойовики Хамас під час нападу 7 жовтня на Ізраїль, російського виробництва. Про це заявив депутат ізраїльського парламенту Зеєв Елькін. А за його словами, на місці, де точилися бої між терористами Хамас та ізраїльськими солдатами, знайшли частину зброї з Росії. Далі ще потрібно встановити, як вона потрапила до бойовиків, зауважив депутат. А саме, чи це була пряма поставка, чи зброю передавали через посередників. Він закликав позбутися ілюзії щодо того, на чиїй стороні диктатор Путін, і додав, Росія давно почала співпрацювати з Іраном, який зараз активно допомагає Хамасу. Ворожим снарядом йому фактично відірвало кість правої руки. Хірурги вже хотіли ампутувати кінцівку, але врешті вирішили поборотися за неї і наважилися разом з чеськими колегами на унікальну операцію. Нині поранений боєць проходить реабілітацію у Львові. Із-за кордону провідати батька приїхала найстарша донька. Як пройшла їхня зустріч та як захисник тренує врятовану руку, розкаже Оксана Ясницька. Радість відчув все ж таки. І задоволені від того, що за довгий час побачив. Що вона вам сказала перше? Привіт, я тебе люблю. Дарина майже 2 роки проживає та працює в Німеччині. Звістку про поранення батька отримала від мами. І з тих пір не знаходила собі місця. Коли він вже тут, то це вже набагато спокійніше. На душі вже реально легше навіть вночі засинати. Тяжко тільки розуміти те, що йому це все болить, але дякуємо Богу, це краще, що могло статись, тому що дехто навіть поховати не може. Григорій до Великої війни працював бригадиром колії на залізниці. Після того, як йому зателефонували із військкомату, з'явився на місце без будь-яких сумнівів. Хоч важко було залишати сім'ю. У складі 65-ї бригади воював в Бахмуті, на Миколаївщині та Донеччині. Там і отримав поранення у липні цього року. Нас намагалися піхотою штурманути, ну нічого не вийшло у ворога. Тоді почався артобстріл. Били і міномети, і з вогів спецствольних вони лупили. Ну, а врешті виїхав якийсь там танк з їх сторони, почав лупити. Був приход в окоп. І досить не так далеко від мене розірвався снаряд. У Григорія була фактично відірвана кисть правої руки. У ліве стегно потрапили осколки. Пригадує, він втратив багато крові, але був при свідомості. Єдине, про що він тоді думав, каже, це побратими, які були поруч з ним на завданні. Я бачив тільки одного, який мені допомагав з окопу вилізти. А остальних я не бачив. Я, якщо чесно, я думав, що то вже їм, типу, що вони 200. Але слава Богу, що обійшлися так, контузія і таке мілкі. Вже за декілька годин він був в лікарні у Слов'янську, де його прооперували. Згодом у Львові хірурги довго приймали рішення стосовно ампутації кінцівки, але все ж вирішили за неї поборотися і не помилились. Спільно з чеськими колегами завдяки пересадці шкіри із гомілки закрили дефект на руці. Це була пересадка шкірно-кісткового м'язового клаптя на судинній ніжці. Нам дали закрити даний дефект. Операція тривала довго, все було важко. Ми допомагали його понад 10 годин, але все закінчилось добре. Пацієнт рано загоїлась. Наразі Григорій проходить реабілітацію із ерготерапевтом. Це розвантажує наш мозок. Ігрова форма, вона завжди є цікава як і для дорослих, так і для дітей. Так само наш мозок трошки когнітивно працює і відпочиває водночас. Тобто йому потрібно зрозуміти, який рух зробити, куди подати сигнал і що має з того вийти. Фахівці кажуть, Григорій робить чималі успіхи завдяки своїй вмотивованості. Чоловік мріє нарешті сісти за кермо, бо без правої руки йому наразі важко. А ще дружина та діти є чи не найбільшою мотивацією для захисника. Двоє молодших доньок чекають тата вдома у Рівному. Дружина Олеся тим часом від чоловіка не відходить. Спочатку то він так був, що йому поможе все. Далі він став самостійний більш, але все рівно деколи розуміє, що не все можна зробити самому.
Надалі Григорія чекає ще низка операцій та тривала реабілітація. А цей тиждень, поки старша донька в Україні, сім'я планує провести разом. Оксана Ясницька, Тарас Уланець, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Це всі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває. Наступний випуск всього за 15 хвилин. Тоді побачимось.